Дорогие наши бабулі і дядулі, з нагоди вашого свята ми вельми сердечно вас віншуємо. Нам вельми сумно, што ў гэтым годзе мы не можем вас запросить у нашу миссию по причине пандемии. Але тым не менш, мы любим вас, памятаем про вас и молимся за нас со святом. Будем просить у Бога, у Найсвятейшей Пани Марии, о потребные ласки для них. И дай Мария, Люба, всего разом. Милая бабуля, дядуля золотые, ловите вин салате, а хлеба и сухы. Дома поцелунки, обнимки и любовь. Няхай сповниться мара, і убачимся ми знов. Поможите, бабуля, поможите. la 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 la
У бабулі мої руки луки, у бабулі мої пісні довгі. Розмотай клубок новою казкою. Прийде хитрий каток, триться з ласкою. Хоче лапки поклеїть. Замокочею. Не гулять, не дурить, нам не хочеться. Ось і день полетів, і не спиться нам. Бабка казки плете чаровницею. Ай, Сонце доброї надії, ваші душі озарить. Світло любові і надії, і віри з ньою так добре жить.
la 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 la.